небеса. О, народи мій, як би ти хоч чуть-чуть побачив, що мені для тебе приготували небеса. Ти б не тримався цієї землі, ти не суєтився би, ти не мав би страху, ти не мав би сумніву. О, діти мої, які оселі для вас приготували небеса. О, ментум кірмата клаудис, і я дух мій бажаю, щоб кожен із вас був оселю котив. А нині Дух Святий так говоре, сумнів віддаляє дітей моїх від мене, говорить Дух Святий. О, народи мій, чому ти нині сумніваєшся в Бозі живому? Чому ти сьогодні, наче той світ, кровиде клаудис, маєш страх і сумнів? Невже ти не знаєш свого батька? Невже ти не знаєш щедро твоїх? Невже ти не знаєш правди моєї? Невже ти не відаєш вірності моєї? О, народи мій, не бійся! О, народи мій, не страшися! Небеса сьогодні приготували для тебе благословіння! Небеса сьогодні приготували для тебе мир і спокій! Народи мій, тільки з вірою підійди! Тільки з вірою підійди! О, народи мій, як би ти осягнув, якою любов'ю я полюбив тебе! За тебе ти б не мав страху, ти б не мав би сумніву, і ти б не тримався за цю землю. О, народи мій, не бійся, кроментен глаудис, не бійся смерті земної, говорить Дух Святий, ібо не помреш, народи мій, коли будеш вірити в мене, ібо перейдеш із цього життя в життя вічне, говорить Дух Святий. Нині дух смерті багатьох переслідує, нині дух смерті багатьох держить страху і в трепеті. Ілмін тут краудис, цей дух вселився і в народи мій. А я говорю, народи мій, будь вільний від смерті, бо ти не помреш, народи мій, кромен тут клаудис, але будеш жити вічно, кромен тут клаудис. Дух Святий так говорить, і ось надлежить тобі покинути цю землю, і ти це знаєш, і я не закрию від тебе. То чому ти боїшся, кромен тут клаудис? А я говорю, о, якби ти бачив небеса, кромен тут клаудис, якби ти споглядав і думав на горням, кромен тут клаудис, то дух смерті не клянувся би над тобою, і він би не лякав тебе, кромен тут клаудис. Народи мій, не бійся смерті, кромен тут клаудис, ібо кромен тут клаудис, вона втратила силу свою, ібо я смерть переміг, кромен тут клаудис, і дарував тобі вічне життя, кромен тут клаудис. Тому будь, кромен тут клаудис, як житель вічності, кромен тут, але як житель цієї землі, кромен тут клаудис, не прив'язуй, не прилюбуй серце своє до земного, бо воно все дочасне, кромен тут зіменеться, але живи небесами, кромен тут клаудис, і знай, народи мій, кромен тут клаудис, світ сьогодні хоче звабити многих, і многих звабить, говорить Дух Святий, світ сьогодні хоче обманути многих, і многих обмане, говорить Дух Святий, але я говорю тобі, народи мій, тримайся істини і правди моєї, говорить Дух Святий, тримайся руки моєї, кромен тут клаудис, ібо сьогодні світ буде
Галдес. Йому тоді бачити Кромінтон Галдес, що я Бог Хельмінтон Галдес, який з народом моїм Кромінтон Галдес. Проведу через пустелю Кромінтон Галдес, проведу через тісноту Кремендус, проведу через голод Кромінтон Галдес. Дай діти Кромінтон Галдес, буде голод тілесний Кромінтон Галдес. Але найбільше віддеться голоду духовного, що на ваші душі буде насичені Кремендус. То сьогодні, коли столи накриваються Візавірії, Лімінтон Галдес, пожинайте їжу мою, не метхуйте Кромінтон Галдес, ібо в їжі моє життя ваше Кремена Галдес. Сьогодні час добрий Кремінтон Галдес, але він скоро закінчиться Кремінтон Галдес, і многі пошкодують Кремінтон Галдес про празно проведений час Кремінтон Галдес. Але сьогодні Дух Святий спонукає кожне серце Кремена Галдес. Народи мій, люблю тебе, Кремена Галдес, обійми для тебе відкрив Кремена Галдес. Підійди до мене ближче, Каманту Галдес, ближче Кремене Кламіне Ердус, і я обійму тебе, Кремене Галдес, і в час небезпеки збережу, говорить Дух Святий. Амінь.